Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Сьогодні ми знову з вами в програмі «Я бачив Бога». І, як завжди, ми запрошуємо в нашу програму людей, які можуть засвідчити, що бачили Божу допомогу в своєму житті. Сьогодні не виключення. У нас дуже цікава людина. Це генерал-майор Служби безпеки України Віктор Миколайович Йогун. Я вас вітаю. І, Віктор Миколайович, дуже дякую вам, що ви прийшли до нашої студії сьогодні. Мені завжди дуже цікаво спілкуватися з військовими, з людьми, які, захищають нашу країну. І дивлячись на вашу біографію, ви, мабуть, з 88-го року почали працювати і робити все можливе, щоб Україна стала незалежною і щоб Україна, вона відбулася як держава. Я це бачу по вашій біографії. Ну і таке, знаєте, перше питання. Як ви вважаєте, всіх ми ворогів вже внутрішніх подолали? Чи ще перед нами дуже багато праці стоїть? Дякую за запрошення. Я думаю, що, на жаль, всіх ворогів подолати неможливо. Напевно, Господь так побудував світ, що вони мусять бути, тому що ми мусимо постійно відчувати якесь таке велике чи невелике протистояння, тому що якщо такого якогось триття немає, то нема руху вперед, мені так здається. А якщо серйозно, то по Україні, на жаль, у нас немає єдності. До єдності ми приходимо тільки перед, знаєте, як не прикро сказати, перед стінкою, коли людей розстрілюють, знаєте, або коли там всіх збирають в одній камері. І от тоді знаходиться єдність. Ми зараз якраз стали перед такою ситуацією критичною, коли стало питання про існування держави як такої. І коли в багатьох людей, які мали якісь там мрії, або не знаю, якісь там сентенції до нашого північного сусіда, очі відкрилися і стало очевидним те, що було зрозумілим дуже-дуже багато років ще назад. Тому що насправді нічого нового вони нам не принесли. Щось в своїй ситуації. Вони то саме творили і 400 років назад, і 200, і 100 років назад. І то саме відбувалося, коли вони прийшли на Західну Україну, коли вони прийшли в 40-му році на Бессарабію, на Буковину, коли вони прийшли в Прибалтику. Просто не було можливості інформаційної це все задокументувати, викласти зразу в інтернет. І тому ніхто не згадував про ті всі речі, які вони витворяли. І воно якось так пройшло, і забулося, загулося. А потім було здивування, а що так на Західній Україні, там чи десь в країнах Балтії, погано ставляться до радянської влади, до росіян. А тепер запитайте людей, які живуть в Бучі, в Гостомелі, тут недалеко від Києва. Чому вони так ставляться? Так? На вас вплинуло те, що ви у Львові навчалися? Це було з дитинства? Ні, це з дитинства було. Я виріс в родині людей, які дуже сильно перенесли прихід радянської влади. У мене бабця вчилася в Києві. Угу. В Києві, це така школа для дівчат. Тоді ще до революції, мабуть, да. Це було. Тоді було шестеро сестер, батьки померли від тіфу під час Першої світової війни. І старші сестри вирішили двох молодших, от мою бабусю і бабу Ніну, віддати в оцей такий заклад для дівчат, де вони вчили мови. Є фотографії, як вони в балетних тапочках там сфотографовані. Це який рік? Це от починаючи десь 16-й, 17-й, 18-й. Да. Вони оцей весь період тих всіх революцій прожили в Києві. І потім перейшла радянська влада, то все так от перебилося, перекосилося, і вийшло то, що вийшло.
Мій прадід з прабабусею брали шлюб 1895 році в вересні місяці в Стрітинській церкві на території сучасної Львівської площі. Там зараз хрест стоїть, якась капличка. Там була Стрітинська церква, вони там брали шлюб. І коли розказують про корінних киян, я кажу, я так само міг бути корінним киянином, якщо б не радянська влада, яка розкидала нас з Києва по всіх усюдах. І бабця пережила Голодомор. Першого чоловіка бабці заарештували, і він загинув в Воркуті. За звинуваченням він залишився на окупованій території, працював в адміністрації, яку контролювали німці, за це його заарештували. Ну і в 46-му році вони стали. Мого діда, другого чоловіка бабці, в 52-му, по-моєму, році заарештували за звинуваченням в якихось там саботажах. Маму і її старшу сестру віддали в дитячий будинок. І то все переживалося, це ж родинна пам'ять. Це я тільки по бабціній лінії розказую. А по татовій лінії це були господарі українські села Бессарабії, які мали землю, які мали коні, мали якісь там свійські тварини. Ну і все, прийшла радянська влада, то все просто, і землю забрала, і вони стали звичайними колгоспниками. І вони все життя пам'ятали, що ми мали можливість самі себе годувати. А тут працювали багато років за трудодні, не зрозуміло чого. Тобто це все так накопичувалося. І якщо говорити про віру, на все життя запам'ятаю момент, коли дід, ветеран війни, який мав орден, і його ховали, і прийшов священик, який з ним разом воював, так само. І священик мав право одягатися тільки на території подвір'я, де померла людина, і потім він мав роздітися, перейти там до цвинтаря і знову на цвинтарі одягатися. А був якийсь родич, і тато мені показує, бачиш того родича, він на подвір'я не заходить. А на заходне подвір'я, бо він комуніст, а на подвір'я є священик. І отакі от речі, вони ж відкладаються в молодому, молодій людині. Тому, коли я потрапив справді на навчання до Львова, то там трошки інакша ситуація була. І коли почалися ті всі буремні кінець 80-х протести, мітинги, то я дуже швидко ввійшов в ту всю ситуацію, тому що хотілося змін. Хотілося змінити цю ситуацію в державі. Ми, можливо, так до кінця і не вірили, що ми там зможемо там прямо ж дочекатися незалежної України, але хотілося ж чогось іншого. Ну, але, бачите, ми і організації створювали альтернативні радянським, і перша революція, ця, про яку, може, мало хто пам'ятає, гранітна. Так, я пам'ятаю. Да, студентська, вона прийшла під нашим всім активною участю. Ну і подальше життя показало, що якщо хочеш щось зробити для своєї держави, то треба її робити зараз, а не потім. Тому от таке питання у мене ще до вас. Знаєте, зараз є дві думки такі. Да? От, ну, по-перше, заборона УПЦ. І люди кажуть, ви цією забороною розколюєте країну ще більше, тому що дуже багато вірян в УПЦ-МП, 12 тисяч приходів, там дуже багато монастирів, багато людей. Да. З іншого боку, ви казали в якомусь інтерв'ю, що там 60 людей, на яких заведені карні справи, і це священники, це люди, які представляли церкву українську православну, да, якщо її можна так назвати. Раніше от не бачили того, що через УПЦ працює ФСБ. Слухайте, ну... От ви були в 15-му ж році ще замглави. Дивіться, всі бачили. І всі знали. Але ми були на тому рівні, да, от моя до 14-го року був на тому рівні, на якому деякі рішення просто десь провалювалися. Тобто ми накопичували їх просто в якийсь архів.
Тобто повинна була якась політична воля? Була потрібна політична воля. Як можна було пробити президента Порошенка, та, який свого часу активним був? Діаконом. Так, діаконом Московського патріархату. Та? Ну, як його можна було пробити? Тільки коли стоїть питання на вищому рівні політичне. Тільки так. А церква, яка зараз існує в нас тут, і вона називає себе Українська православна церква, це не є церква. На жаль, це не є церква. Це псевдорелігійна організація, яка має ознаки релігійної структури. Вони використовують назви, там, одяг, та, але вона не є, по суті, Божою. От в чому проблема. В неї вплив був вплив, дуже великий. Знаєте, я от в інтернеті знайшов дисертацію, 18-й рік. Жіночка, голова кафедри криміналістики Ярослава Мудрого в Харкові, да? Фамілія така рідка, да? Луценко. Вона пише про секти дисертації. Вона прийнята дисертації, вона оформлена, все. В неї всі ссылки на російських этих, сектоведов, там такий Дворкін є, там і всі остальні. Да? Я от читаю, да? Ну, все, кроме УПЦ МП, це секта. Так от, от дивіться. І це ж все преподається десь. Проблема дуже була проста. Радянські спецслужби завжди хотіли все контролювати. Вони ж, коли стало питання про те, що частина Російської православної церкви пішла за кордон, частина тут залишилася на території Радянського Союзу, частина розкололася, як Українська автокефальна православна церква почала створюватися в Україні, вони створили ще одну там церкву, типу якась там жива церква, і почали відколювати від справжнього, там, грубо кажучи, православ'я людей для чого? Для того, щоб повністю контролювати весь процес. Питання радянські спецслужби і радянська влада мусила все контролювати на своїй території. Коли була церква, яку вони не могли контролювати, Рима католицька, грека католицька, протестантські церкви, вони їх просто позбавляли можливості. Винищували, так. Так, винищували, фізично навіть винищували. Я знаю. Да. Єдина церква, яка змогла протистояти, це, напевно, католицька церква. Ну, вона не захистила греко-католиків, але вона римо-католиків захистила. Чому? Тому що був Ватикан. Так, так. І з Ватиканом, хочеш не хочеш, треба було... Ну, влада якось, дуже велика, да, була, да. Якось треба було домовлятися. І, на жаль, вони і туди змогли імплантувати свої метастази і ту хворобу, яка потім римо-католицька церква дуже багато вичищалася, але я сподіваюся, що ми вилікуємо цю хворобу. Але вона принесла дуже багато проблем. І в 43-му році, коли була відтворена Московська патріархія, вона ж повністю була під контролем радянської влади. Повністю. Я мав розмову з Філаретом десь близько 40 хвилин. Ну, така приватна була бесіда, там по зовсім інших питаннях, але я з ним спілкувався 40 хвилин. Він і при мені це розповідав так опосередковано, і іншим підтверджував, що якщо б він не підтримував контакти з державним органом, він не був би ієрархом цієї церкви. Але вони в своєму розумінні бачили так, що треба все ж таки розуміти, що треба дійти до людей. А якщо дійти до людей, ну там треба мімікрувати там, та, і робити вигляд, що ти підтримуєш з ними стосунки. Але він підтвердив, що перебуваючи, керуючи представництвом у Відні, по-моєму, якщо я не помиляюся, Російської православної церкви, він фактично прикривав розвідувальний центр радянської розвідки у Відні. Під егідою цього центру були священники, які насправді були не священники, а які виконували розвідувальну діяльність в інтересах радянських спецслужб. І якщо хтось думає, що це все припинилося, ні, був період, коли церква вийшла з-під контролю держави, да, десь там 90-ті роки, там, ну, перед 90-ми, перед розвалом Союзу, після розвалу Союзу, потім прийшов Путін, ФСБ, і все відновилося, причому набагато жорсткіше. Я думаю, що відхід... І то, що помер Володимир у нас тут в Україні, і свого часу відхід Алексія,
Це все ланцюжки одної, одного цього всього. Одної історії, коли російські спецслужби намагалися взяти під контроль і не допустити створення тих чи інших незалежних структур, які б вони не контролювали. А контролювати ці структури і контролювати населення – це ж мрія будь-якої спецслужби. Тим більше контролювати на території іноземної держави цілу мільйони людей. Це дуже зручно. А от як ви бачите, ну от зараз закон уже вийшов, да? Ні, він ще не вийшов, він тільки прийнятий в першому читанні. Ну, я гадаю, він вийде. І як ви бачите, от як зробити так, щоб дійсно розколу не було, але якось церква... Насправді, це ж не йдеться про заборону церкви. Так. І переважна більшість вірян... Вони дуже багато не розуміють, або їм це не цікаво. Цікаво, щоб була відкрита церква. Цікаво, щоб був священник, який говорить зрозумілою для них мовою, зрозумілі речі. І який пояснює ті проблеми і вирішує ті проблеми духовні, які намагаються вирішити люди от тут, на цьому рівні. І якісь там глобальні, на який патріархат вони там моляться, там, чи хто там кого згадує, то вони в переважній більшості не дуже там звертають увагу. Ієрархи, які дуже побоюються, що залишаться без посад, це ж основна маса людей, які заробляли гроші фактично. В них свій бізнес. І вони цей бізнес можуть втратити. І це їх більше всього лякає, а не наявність чи неявність. Вони некомфортно себе будуть почувати, коли їм скажуть, слухайте, каже, ви рівні серед рівних. Не хочете ви грубо кажучи, Православну церкву України. Назвіться самою православною церквою України. І давайте живіть. Окремо. Без зв'язків з Росією. Без зв'язків з Москвою. Все. Зв'язки з Москвою припиняємо. Були провокатори, які намагалися підвести в цей законопроект не саме слово «зв'язки з Росією», да? Що центри цих церков, а хотіли підвести, що центри церков знаходяться за кордоном. Зрозуміло, да, для чого це зроблено. Для того, щоб там поставити питання по римо-католицькій, по греко-католицькій церкві, по протестантським церквам, які мають... І тоді його ніхто не прийме. Це ж... Але тут чітко стояло... Страна-агресор, так. Да. Країна, яка впливає на мозок наших людей через наявну свою агентуру. Я відверто кажу, це не священники, це агенти впливу, які є, на щастя, вже не в кожному селі, але дуже їх багато є насправді. І вони мають величезну кількість майна, мають величезну кількість офісів різноманітних. І воно все розставлено таким чином, що туди люди не ходять. Так? Дивіться, зараз черговий скандал з церквою Миколая на воді. Знаєте, на Печерську от є церква, яка стоїть на воді. Бачив, да. Да. Так ніхто туди ніколи не заходив, і ніхто не пам'ятає, щоб там якась служба проводилася. А люди зайшли туди. А там фрески, на одній з фресок Ушаков, а він ж офіційно визнаний там якимось святим в Російській Православній Церкві. І там є лист, якщо взяти ікону, і там написано, на тому списку написано, і там є за всю Росію, там Велику, там ще щось таке. Тут воно трошки замазано, щоб ніби не було видно, що там Росія. А на інший брат Дмитрій Романова, Ніколай Романова. Які відношення ці люди мають до цієї території? Ушаковщина, посередковано. А як в Криму? Як в Криму, я пам'ятаю ще ці часи, що бігборди висіли, і Ніколай II, і там написано «По що не молитесь мені? Я би відповів вам». На бігборді великими буквами написано «По що не молитесь мені?». Це було в Криму, по всьому Криму. Я задавав питання, дивіться, Російська Православна Церква, коли вона в собі мала там грузинську церкву, да, там, і вона зараз там має молдовську церкву, вона дозволяла, наприклад, в Молдові, в Бессарабії,
службу правилася православна церква, російська православна церква, але служба правилася молдавською, ну, там, румунською мовою. І все нормально. В Грузії грузинською мовою. Коли ставало питання, чому не можна, наприклад, українською мовою, ну, на ті ж самі Західній Україні, добре, там десь. Це не церковна мова. Тобто румунська церковна, грузинська церковна, українська не церковна. Ну, от такі питання, на яких вони просто палилися. От їхня імперсність, ну, що вони саме знищення будь-якої ідентичності, саме української, вони палилися на цьому. Тому що насправді, от, наприклад, так само історики казали, ну дивіться, в якому там 24-му році ви частині Російської православної церкви дали автокефалію і створилася Польська православна церква. Да, вона зараз дуже маленька, тому що свого часу частина Західної України і Західної Білорусі відійшло до Радянського Союзу, але парафії православні все одно залишилися, і ця польська церква, знаючи, хто їй дав автокефалію, вона в нормальних стосунках з московським патріархатом. Так? Якщо б ви вчасно зорієнтувалися і в 92-му році дали б автокефалію Україні, Білорусі, Молдові, ви б мали три свої церкви, які б були б вам прихильні, там, ви б там голоси мали в загальному православному світі, так? Додаткові, ну, свої. Що вони зробили? Ні, це наша територія, ми тут будемо триматися до кінця, от як кахтями. І до чого це призвело? Зараз він був в лист митрополита молдавського, вони так називають його, молдавського, де він чітко написав, що ми втрачаємо паству, ми втрачаємо авторитет, ми втрачаємо свої можливості, і скорше всього, що ця вся територія перейде в Бессарабську мітрополію Румунської православної церкви, так як це було до 40-го року. Тому що люди не розуміють, які взаємовідносини ми маємо з Росією, чому я маю пробоготувати в Молдові пробувати руський мір і так далі, і так далі. Тобто сама Московська церква своїми заявами про ядерну зброю, там, да, Гундяєва, про підтримку Путіна і влади, про підтримку війни, вони самі себе ведуть до самоізоляції в православному світі. Тому це такий, да, це непростий і складний шлях, але він іде. І переважна більшість православних України це все розуміють. Коли буде чітко зроблені правила гри, коли все стане на свої місця і всі зрозуміють, що іншого шляху, як об'єднатися під одним мафором, немає. Є декілька напрямків християнства в Україні. Ми толерантні. Це, напевно, єдина країна в світі, де нормально себе почувають і мусульмани, і іудеї, і християни різних конфесій. І немає того, не знаю, ну, немає того протистояння. Ми в Харкові зараз були. І знаєте, так на зустріч була між всіми деномінаціями релігійними Харкова. І так сталося, ну, це не спеціально, але сидів владика армянської церкви, сидів імам мусульманський, і сидів єврейський рабин, і сидів вам знайомий отець Василь поряд. От всі четверо сиділи. І знаєте, не було ніякої конфронтації. Видно, що у людей все зрозуміло. Да? І тому дійсно Україна – це, мабуть, поліконфесійна держава. І на це потрібно наголошувати як можна частіше. Чому? Тому що, знаєте, зараз таке, ну, бачення, що от зараз от Московську церкву приберемо, її замінить ПЦУ. Да? От вона її замінить. Да? Хай люди виберуть самі, що їм. Так, власне, про що йдеться? Є можливість, я розумію, оце протистояння, яке народжувалося десятиріччями між різними православними структурами в Україні, воно, його дуже важко подолати. Воно штучне, але воно, ну, от покоління. Ну, це протистояння, от я читаючи цю дисертацію, да, я це ясно побачив, що це протистояння, воно йшло від УПЦ. Так. Вони його насаджували і на протестантів, і на православних, так, і на греко-католиків. Так, треба було зайти, просто зайти в будь-який храм. Оці всі поняття, секта, тоталітарна секта, нейролінгвістичне програмування, це все
воно йде з Москви, оця вся зараза йшла з Москви. Я навіть знаю цю людину, це Дворкін, да, який він писав ці праці одну за одною, у нього такі книжки товстенні всі, і все секта, крім Московської православної церкви. Слухайте, ну, якщо так от дивитись, ну, трезвим поглядом, да, люди, які зробили Миколу ІІ святим, які зробили Ушакова, зробили Олександра Невського, який здав татарам всю Росію, да, поробили цих людей святими, ну, що, про що можна казати? Про яку віру в Бога можна казати? Слухайте, ну, я ж говорю, що деякі речі просто не влазять на голову, тому що, от, наприклад, недалеко від того села, де живе мама, в Житомирській області є скит від одного з монастирів жіночих. І на цьому скиті там живуть монашки, і стоїть церква, і на стіні цієї церкви святий Дмитрій, так? Дмитрій один з тих, знаєте, коли було протистояння Московії з Польщею. Так. І там то одного Дмитрія стали, то того вже вбивали. Дмитрій. Так. А це ж був Дмитрій, якого ніби вбили поляки. І це ж з нього так само святого зробили. І він, я собі так уявляю, ну це ж територія взагалі не російської, не Московії, не Росії. Вони зробили з цього Дмитрія святого? Так. Ну, того, що поляки нам ніби десь вбили. І хлопчик маленький, да, там, і вони з цього... Ну, його ж не поляки, вроді, його вроді вбили із Романова хтось. Та, Бог з ним, немає значення. Ну, так, це немає значення. Я маю на увазі, що... Яке відношення він має до святості? Яке відношення він має до України? До України, до Житомирщини, на церкві. Ну, це... Ну, є питання, які, знаєте, ну... Бачите, церква, вона була покликана у них продвигати... державну якусь ідею. Так от, от це найбільша проблема їхня, що наприклад... Дайте церкві бути церквою, і та, все. В Греції так само була проблема, і вони відійшли нарешті від тої проблеми. В Греції сама візантійська традиція – це є церква, яка доповнює державу. Тобто, ну, держава і церква, вони поєднані, і вони не можуть бути розділені. Коли Константинополь пав, православні церкви дуже в багатьох країнах змушені були йти по новому шляху і намагатися зберегти ідентичність того населення, яке є навколо нього, без держави. В Греції, коли Греція стала незалежною, і вони дуже довго дискутували, там, чи церква війде в державу, чи не війде, і вони знайшли оцей паритет, що держава світська, церква окрема, держава окрема. І слава Богу, в Росії цього не зробили. І вона була просто, от, ну, в деякі часи взагалі ж патріарха не було, був там сенатом, що там було. Тобто, я маю на увазі, що з приходом радянської влади церква так само себе шукала. Вона не могла жити без державної підтримки. Ну, саме московський, ну, сама традиція московського патріархату передбачала, що вона має бути поєднана. Якщо не зі школою, то як з якимись державними органами. Там є така ідеологія, що потрібен цар. Цар. Так. І вони нарешті, без, от зараз... Без царя церква не легальна. Ця сама ситуація, вони ж передали в Україну. В Україні не було такого. В Україні якраз православна традиція дуже багато. У нас не було поняття царя. І царя, і держави дуже багато років не було. І тому традиція зовсім інакша. Да, вона трималася на народі, на якійсь ідентичності. А в Москві вона дуже-дуже швидко знайшла себе ще з радянської влади. От 43-го року, коли вони їм сказали, слухайте, каже, ви нам підпорядковані. От-от є комітет, тут стоїть генерал. Він каже, генерал форму носити не буде, ну ви ж знаєте, що це генерал. І все. І вони зрозуміли, що є центр, який ними керує, і вони все стало на свої місця. Вони виконали всі вказівки, вони приймали участь у всіх заходах міжнародних, де там були церковні якісь речі, і просували той наратив «Міру мір», і російська церква отримала можливість входження в ту чи іншу країну, там, де парафії якісь там відкривалися. Тобто все стало на свої місця. І зараз то, що відбувається з православною церквою московською,
Ну, все дуже просто. Вони знайшли свого царя, вони знайшли свою державу, вони знайшли. І вони цей русський мір, ідеологію цю фундаменталістів, тому що всі думають, що фундаменталіст може бути тільки мусульманський. Ні, він буває різний. Він так. І іудейський буває, і християнський буває, і в першу чергу от зараз ми бачимо, не просто так же ж називають православних ортодоксами, да, ортодокс, то вони справді зараз просто фундаменталізм реальний. Це навіть подивитися, як вони вимагають, щоб жінки одягалися там. Ну, чим відрізняється жінка, яка ходить в московському патріархаті, від жінок, які ходять в мусульманські, ну, мусульманські не традиції. Не кажучи вже за протестантів. Так. Ну, я... Ну, тобто, фундаменталізм, звичайний фундаменталізм, який має підтримку державі. Державі вигідно, вона частину суспільства тримає через церкву в своїй узді. І може дуже спокійно через них кидати резолюції. Вони намагалися це робити зараз, от після 2014 року. І слава Богу, що ми зараз це все викрили. І є можливість поставити все на свої місця. Амінь. Хочете вірити – вірте. Хочете збиратися – збирайтеся. Хочете прославляти – прославляйте. Причому тут інша держава і наративи іншої і держави. Інший цар тієї держави. Віктор Миколаївич, ще таке до вас питання. Ви були одного разу на молитовному сніданку в Сполучених Штатах. Що вам запам'яталось? Мабуть, перший раз були. Ну, я, да, я перший раз був на такому зібранні. По-перше, запам'яталась величезна кількість людей, які... Я не думав, що можна людей сконцентрувати на якомусь одному слові, і вони отак от з цією концентрацією... Різних людей. Різних націй, різних там походжень. Політичних поглядів. Зовсім різних. Я дивився, як це все відбувалося. Ну, в перший день там, да, там ми сиділи всі разом, от наша делегація, да, там, це один момент був. Потім був момент, коли нас всіх посадили не просто по-різному, да, там навмисно садили, там, наприклад, індійців, да, індійців з пакистанцями, да, сербів з хорватами. Там, ну, ніби вони там навіть мови мають однакові і говорять на одній мові, але вони ж, ну, зрозуміло, що вони там якісь там колись мали протистояння. Але їх садили за одним столом, і оця от спільна трапеза, вона якось так поєднувала людей. Тобто вони і уважно слухали, що відбувалося в залі, і щось між собою говорили. Я зрозумів саму ідею цього сніданку в тому плані, що ми всі різні, але є моменти, коли можна зупинитися, послухати, прислухатися до другого. Цікава ідея. Я вважаю, що справді, якщо б така традиція в нас продовжувалася, а я знаю, що в Україні її запрошували. Вона була, та, але зараз трохи... Я думаю, що це один з тих моментів, коли можна справді частину суспільства, яке різноманітне, десь спробувати посидити за один стіл, і щоб вони спокійно, без якихось політичних суперечок, просто поговорили про життя. Це дуже багато дає користі. Навіть от ви розповідали про це зібрання інших релігійних формацій в одному приміщенні за одним столом. Воно завжди дає дуже позитивний результат, тому що спокійно хтось там, рабін може набрати якогось там імама і нормально поговорити, і вирішити якесь питання, яке може той, а той може це. Знаєте, ну, це реальні факти. І так само і ієрархи різних християнських церков можуть між собою спілкуватися. І в тому нічого немає. Я просто знаю ситуацію, яка була свого часу у Львові. І у Львові завжди багатоконфесійна була така традиція. Тут тобі і єврейська вулиця, тут і вірменська, тут і руська, тут і католицький храм. І це все якось ніхто на кого з вилами там не бігав. І якщо хтось приносив якийсь конфлікт, то це завжди було зовні. Я, до речі, спілкувався з журналістами, які зараз активно висвітлювали конфлікт на Кавказі. Угу. І вони казали, слухайте, кажу, на Кавказі завжди було дуже багато всяких князів, царів,
держав якихось, вони ділилися, розділялися, там той аул туди відходив, той туди, всі між собою воювали. Народи ніколи не ворогували. Народи не ворогували. Тому що ті були мусульмани, ті християни, ті, ну, отак от все було замішано. От як в самій Грузії, да? там Аджарія мусульманська, ті християнські, ті якісь там чуть ли не язичники. І це все отак от все було перемішано в тому котлі. І тільки з приходом Росії туди почалися не просто криваві війни, а криваві розборки. І це, до речі, перекинулося потім ще і на Туреччину. І невідомо чи не спровокувала Росія оцю різню в 15-му році, тому що їм дуже було вигідно захопити цю територію і взяти її під свій контроль. А турки сказали, ну як це так, наша підконтрольна нам територія, що можна зробити? Просто вивезти вірмен. І ніхто не згадує Росію в цьому плані. А саме Росія тоді під час Першої світової війни спробувала частково захопити цю територію. Тому ще раз наголошую, Україна – це унікальна територія, де в цьому котлі ми маємо показати приклад, як жити всьому світу. Хай Бог благословить Україну. Віктор Миколаївич, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, ну от я так зрозумів, що з дитинства до церкви ходили, мабуть, з бабусею або з мамою. Ну, в нас там така традиція була, що ми святкували всі свята, але в церкву не водили. У нас священники або по хатам ходили, або правда, тому що церкви були дуже далеко. Але в нас, от я виріс в місцевості, де так званий православний хрест. Це в одній місцевості 4 монастирі, які, от якщо ти знаходишся в одному монастирі, то ти можеш побачити інший монастир. І воно так по колу, так, два жіночих, два чоловічих монастиря, це Калеражський район Республіки Молдова. І хочу сказати, що люди настільки релігійні, що коли в кінці 50-х років Хрущов прийняв рішення про закриття монастирів і їх перепрофілювання там, да? Тобто там, то люди повстали. Не там за те, що їм голодно було, а голод був в Бессарабії не в 33-32, а в 47-му році, коли створили колгоспи. Це, до речі, одне з тих підтверджень, що голод так само був штучний. І люди повстали, і радянська влада змушена була вводити цілу дивізію цього внутрішніх військ для того, щоб стримати людей. Монастирі закрили, зараз вони відновлені. І люди дуже релігійні там були, надзвичайно. Тому віра була завжди в хаті. По життю вам Господь допомагав? Я от прочитав історію, як ви попали в засідку до Стрілкова під Слав'янськом. Да, Семенівка. Я хочу сказати, що були дуже багато моментів, які вказували, що хтось мене веде. І за відсутності якогось досвіду, за відсутності, напевно, тих людей, які би могли мені ще тоді там десь по молодості вказувати якісь моменти, мені було, можливо, важко зрозуміти, чому саме робиш так, а не так. Ну, я у Львові потрапив в ситуацію, коли почав приймати участь в підпільних богослуженнях. Це підпільна церква Греко-католицька ще тоді не вийшла назовні. Вона про себе проголосила. Ти студентом були, так? Да? Так, але так, щоб от відверто просто вийти і сказати, що ми вже є, вони ще так просто не намагалися. І я пам'ятаю ті речі, як приходили, стучали в двері відповідним стуком. Двері відкривалися, стояла людина. За людиною була ковдра навішана, щоб не було видно, що в приміщенні є. Він дивився, якщо він знає ту людину. А ти зобов'язаний був прийти з тою людиною, яку він особисто знав. Тоді тебе запускали в приміщення, і ти міг приймати участь в богослуженні. Це був такий, знаєте, якась така трохи дика ситуація для мене тоді, та, що нібито, от, щоб помолитися, треба було десь ховатися.
Ну і потім ці всі бурні події, там перехід церков, то все, воно якось трошки дало такі цікаві моменти. Але в мене дуже багато друзів, у мене дружина, троє дітей. То якось воно так. Все навколо церкви, знаєте. Все навколо церкви і навколо Божої допомоги, мабуть. Напевно, так. Бо з Божою допомогою, без Божої допомоги, напевно, багато речей просто неможливо зробити. Віктор Миколаївич, ну, зараз такий важкий час, знаєте, вже все-таки 20 місяців Україна бореться за свою незалежність і зараз такі важкі бої і на Авдіївці, і на Куп'янську, і біля Токмаку. Обстріли продовжуються. Що б ви могли побажати нашим глядачам в цей важкий час? На що треба звернути увагу особливо? Ну, думаю, що треба терпіння. Тому що ніхто, ну, я точно не обіцяю, там, як деякі люди, 2-3 тижні. Насправді треба просто терпіння і витримки. І, напевно, віри. Віри в все. І, ну, в першу чергу в Бога. Віри в наші сили. Віри в те, що ті люди, які пішли воювати і захищають нас, вони справді зроблять те, що нам треба зробити. І не зачаровуватися. Тому що в нас дуже багато людей чомусь зачаровуються якимось штучним прогнозом, штучним якимось людям, якимось там ноусменам, да, які там з'являються, потім пропадають. Не зачаровуйтеся. І тоді вам не прийдеться розчаровуватися. Так. Дякую. Віктор Миколаївич, хай Бог благословить вашу родину, вашу діяльність. От. Всього вам найкращого, дітей, а якщо є внуків, нехай Бог благословить. От, і нехай Бог береже. Дякую вам за вашу працю на службі, іноді мої друзі кажуть, служба Божа України, ну, служба безпеки України, да? Нехай Бог благословить. Всього вам найкращого. Дякую. Дякую вам. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», дякую, що в цей час ви були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський». Ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський». Нехай вас Бог рясно благословить. Амінь.